А далі у нас номінанти, які точно знають, хто вбивця, чи буде хеппі-енд, та ще багато спойлерів, які можна написати на банерах міста, щоб люди лишалися вдома на самоізоляції. Вони знають, як зробити історію захопливішою за американські гірки. І ми оголошуємо номінацію «Найкращий сценарій». Наріман Алієв, Марися Нікітюк, Антоніо Лукіч, Валерія Кальченко, Алла Тютюнник, Дар'я Аверченко, Роман Бондарчук. Дуже рада всіх вас бачити. Привіт! Романе, сідайте, ми вас вже бачимо. Ви вже тут. Дар'ю бачимо, хочемо і Рому бачити. Романе, знайдіть собі місце. Диви, а Антоніо аж світиться. Просто тебе в кадр. Наріман у прекрасному, бачиш, у прекрасній кроваті. Нічого, що ми вас тут обговорюємо. Насправді, ми дуже по вам скучили і дуже хотіли б побачитись ось просто зараз на червоній доріжці або хоча б на знімальному майданчику. Або в буфеті. Але так, мені здається, теж непогано. Принаймні, ми бачимо, як хто живе. Хоча Нарімана ми постійно бачимо, як він живе у нього в Інстаграм. Угу. Найкращий блогер так цього року. А, то я ж тягну інтригу, так? Ну, да. Зараз ми дізнаємося. Нормально. Хто отримав золоту дзигу за найкращий сценарій? Маю навіть сказати так, хто з цих прекрасних режисерів отримав золоту дзигу за найкращий сценарій? Антоніо Лукіч, Валерія Кальченко за фільм «Мої думки тихі». Антоніо Лукіч! Дякую. Чи чутно мене? Так. Чутно. Да, дякую дуже за цю нагороду. Я жартую, що це дуже прикро і погано, коли твоїм одним з основних співсценаристів стає твій монтажер. Тому я передаю привіт Саші Чорному, з якими порізала дуже багато матеріалу, та всім, хто допомагав мені зі сценарієм. Власне, співсценаристі Валерії та Андрію Лідговському, актору. Дякую всім. Це круто. Дякую. Вітаємо, Антоніо. Антоніо, одне маленьке питання, от, додаткове. От зазвичай, коли щось виходить з фільмом ну, не так, як хотілося, да? Режисери кажуть, що проблема в сценарії. Сценаристи, що проблема в режисурі. У вас який був план? Ну, я завжди все і у всьому звинувачував продюсерів, я старався. Слухайте, я думаю, що у випадках цих стрічок насправді мови не могло бути, щоб щось пішло не так. Ні, це все неправда. Дякую надзвичайно. Антоніо Лукіч, вітаємо з перемогою. Найкращий сценарій до фільму «Мої думки тихі».